Литовці обрали нового президента. Ним став економіст Гітанас Науседа, за якого проголосували майже 66% виборців. Його найближча конкурентка, колишній міністр фінансів Інгріда Шимоніте, програла переможцю і набрала вдвічі менше голосів. Її вважали наступницею попередньої президентки Далі Грібаускайте. Я пам'ятаю пісню «Я відчуваю себе добре». Я відчуваю себе добре. Я відчуваю впевненість, тому що це була дуже довга подорож. Це почалося у вересні. Ми відвідали 50 муніципалітетів з 60. Ми зустріли багато людей, дуже цікаві люди. Ми обговорили багато питань. Ми відповіли на багато складних і легких питань. І зараз я відчуваю себе добре. Рекордна явка за останніх 20 років. В країнах ЄС обрали депутатів до Європарламенту. Голосування тривало з 23 по 28 травня, в тому числі у Великобританії, яка поки не вийшла зі складу Євросоюзу. У виборах взяли участь 50,5% мешканців Євросоюзу. Перемогу здобула Європейська народна партія. Хоча і втратила порівняно з минулими виборами 39 мандатів. Більше 100 місць у новому Європарламенті цього разу отримали антиєвропейські сили. На минулих у них було більш ніж вдвічі менше мандатів. Відсьогодні новообрані депутати почнуть перемовини щодо формування коаліції.